на дорогах Кіровоградщини, оскільки обійдеться накрити новорічний стіл кропивничанам, та житель селища Нового на власному авто розчищає вулиці від снігу. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN. Добрий вечір. Проїзд вантажівкам відкрили. На Кіровоградщині служба автодоріг зняла обмеження для проїзду великогабаритного транспорту. Рух забезпечили в усіх напрямках. Проблемні ділянки, де утворювалися затори, розчистили. Наразі дорожники продовжують прибирати снігову кашу із трас. 4-річний хлопчик із Богданівки, у якого влетіла автівка, коли той катався на санках, помер у лікарні. За життя малюка майже 2 тижні боролися лікарі, дитина померла, не виходячи з коми. Травма виявилася несумісною з життям, прогресували явища набряка головного мозку. Дитина була прооперована, задренований правий шлуночок, але незважаючи на лікування, на операцію, дитина загинула. Нагадаю, 14 грудня у селі Богданівка Знам'янського району машина «Славута» влетіла в провулок, де гуляли діти. Там хлопчика на санчатах катала тітка. Малеча розбіглася, а 4-річного Тимура не встигли вихопити. На санках він потрапив під колеса, отримав тяжку травму голови. Водій із місця аварії втік, його затримали наступного дня. 58-річний житель сусідського села у день трагедії з друзями повертався з рибалки. Чоловіка заарештували. Своєї вини він не визнає, за скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Пояснює, що ніякої ДП не вчиняв. Ніякі санки він не переїжджав. Були на рибалки, з рибалки їхали, всі пили, він не пив, зрозуміло, пише, але є інші свідки. Я думаю, що докази зібрані достатньо, ну і ще продовжується збиратися. На місці пригоди раніше були вилучені після ДТП частини автомобіля, тобто це ручка, дзеркало, які на автомобілі при затриманні були відсутні. При самому нашому підозрюваному в автомобілі були виявлені нові запасні частини, які він придбав з метою того, щоб їх поставити відповідно на кузові і уникнути таким чином відповідальності і приховати сліди скоєння злочину. Пішов із життя перший диктор обласного радіо і телебачення Микола Левандовський. Йому було 87. Радіослухачів Кіровоградщини, заслужений працівник культури України, вітав понад півстоліття. У 2016 році нагороджений відзнакою міськвиконкому за заслуги другого ступеня. У літературних колах Миколу Левандовського знають як поета, письменника. Зокрема, він є автором збірок поезії «Злиття поколінь» та «Осінні роздуми». Попрощаються із легендою міста завтра біля його будинку об 11:00. Передноворічні клопоти. В останні дні грудня жителі Кропивницького активно закуповують продукти до робочих корпоративів і домашнього святкового столу. Що саме потрапляє до новорічного кошику та скільки в середньому витрачають жителі обласного центру перед святами, дізнавалася Алла Зайферт. Кропивничанка Юлія Бараш має велику родину. До зустрічі Нового року готуватиме на 5 осіб. Каже, накрити святковий стіл дорого, але раз на рік – варто. Чек обійшовся в районі 1500 гривень. Шампанське, м'ясо, саме головне, гриби, оселеці, на салати, там кукуруза, горох. Дорого. Ну, такий час у нас. Дозволяємо на Новий рік, а так трошки економніше. Особливого напливу покупців не спостерігається, зауважує касир супермаркету. До свята скуповується не менш як на 300-400 гривень. Закуповується на новорічні свята і на корпоративи. Суми достатньо. В середньому 300-400 гривень. В основному фрукти, цукерки, кондитерські вироби, ну і на стіл нарізка, ковбаса, сир. М'ясні вироби, і полуфабрикати, і кондитерські вироби, також саме фрукти, овочі. Перед святами наш магазин зробив на деякий товар знижки для того, щоб зменшити навантаження на гаманці наших покупців. Ми слідкуємо за якістю і наявністю і свіжістю товару на полиці. Вартість товарів в країні визначає конкуренція та ціноутворюючі фактори, пояснюють у міській раді. Однією з можливостей не переплачувати зайвого є закупи на ярмарках. На рівні місцевого самоврядування є декілька механізмів, які ми можемо застосовувати для того, щоб напередодні свят дати можливість жителям міста
по найнижчій ціні придбати ті чи інші необхідні товари, зокрема для новорічного кошика. Тому завтра буде проводитись на території міста ярмарок, де всі жителі міста матимуть можливість придбати товари зі знижкою приблизно 10-15% відповідно до мережевих магазинів. Алла Зейферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Комунальник із народу. 23-річний житель селища Нового обладнав старенького москвича спеціальною лопатою і тепер очищає вулиці свого мікрорайону від снігу. Ідея у чоловіка виникла під час першого цьогорічного снігопаду. Через замети не міг проїхати. Чекати на комунальників не став. Як працює саморобний пристрій і чи дорого обійшовся винахід, бачили журналісти CBN. Ось так Ярослав щоранку перед роботою розчищає вулиці. Ідея зі старенького москвича зробити снігоприбиральну автівку виникла, коли після першого снігопаду на комунальників чекали більше 3 днів. Їду по дорозі, пішоходи розступаються, в сніг залазять, тому що пропускають машину. На облаштування авто знадобилося 2 дні. На це не витратив жодної копійки. Розрізав старе колесо від вантажівки та прикріпив його на дерев'яний каркас. Кріплення змайстрував із металу. Весь матеріал знайшов у гаражі. Вот это вот то колесо, которое было разрезано, оно прикручено к деревянной раме, порезали трубу, порезали профиль, уголок, сварили. Аби збільшити потужність 30-річного москвича, перед розчисткою приспускає колеса, чистить свою вулицю та сусідні, проходить більше 10 кілометрів за раз. Витрати на паливо, говорить, збільшилися несуттєво. Автівка працює на газу. І машина кожен день в ходу, і я не замічаю, щоб сильно багато увеличувалося, якщо я там приїду сутра немножко, або вечором приїду. Сусіди винахіднику дякують. Правильно делаєш, молодець. Пристрій Ярослав планує вдосконалити, аби допомагати розчищати віддалені мікрорайони. І на машині може або лебедку поставити, або хоча б трос, щоб можна було підняти і куди-небудь поїхати з цим ковшом. А так, в багажник цей ковш не влізе, в салон його теж лежить не варіант. Алла Зейферт, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Стоп насильству. 5 школярів із Кропивницького перемогли у всеукраїнському конкурсі виконавчої служби на краще графіті. Тему обрали соціальну, покликану привертати увагу до проблем насилля. На конкурс подавали ескізи. Нагородити кращих приїхала заступник міністра юстиції України Світлана Глущенко. Всього з Кіровоградщини участь у конкурсі взяли 14 школярів. Найбільше робіт представила Кропивницька гімназія номер 9. Переможців обирали в 2 етапи. Спочатку онлайн-голосування, потім у кращих визначало журі. Кожен учасник отримав подарунки. Автори робіт переможців поїдуть на екскурсію до Верховної Ради та Міністерства юстиції. Я хотіла сказати цим малюнком, що не важливо, хто ти, якої статі, з якої сім'ї. Усі мають толерантно ставитися один до одного та мають поважати один одного та мати дружні зв'язки. Ми маємо спонукати дітей думати про важливі речі, які сьогодні фактично їх сьогодні має місце в житті будь-якої дитини. І це дуже важливі теми, які на сьогодні піднімає Міністерство юстиції саме серед дитячого питання. Це і економічні права дітей, це і стоп насильство, і стоп-булінг, тобто ті речі, про які тривалий час в Україні не говорили. У новий рік із новим ім'ям. Український центр томотерапії зазнає ребрендингу із новою назвою, тому клінік заклад працюватиме вже з 1 січня. Сьогодні центр томотерапії відомий багатьом жителям не лише Кіровоградщини, а й інших регіонів. З 2015 року тут пролікувалися більше 2000 пацієнтів. Висококваліфіковану допомогу надають 85 медичних працівників. Заклад оснащений за прикладом найкращих онкологічних центрів світу. Український центр томотерапії був створено близько 3,5 років тому як центр проведення променевої терапії. Але у зв'язку з необхідністю розширити більший перелік послуг тим пацієнтам, які потребують комплексне та комбіноване лікування, було прийнято розширити цей перелік послуг так, щоб пацієнт отримав закритий спектр послуг повністю у одній клініці, а не відвідував інші заклади. У зв'язку із розширенням послуг нашого центру, таких як хіміотерапія, імунотерапія, таргетна терапія та малоінвазивна хірургія, адміністрацією закладу було прийнято рішення про проведення ребрендингу нашої клініки. З 1 січня 2019 року нова наша торгова назва буде «Томоклінік». Боротьба за лідерство. Останній тур першого кола чемпіонату області з волейболу серед жінок відбувся
Кропивницькому. За перше місце боролися збірна факультету фізвиховання педуніверситету та збірна Кропивницького команда «Фенікс». Хто переміг, бачив Юрій Ілючик. Головні фаворити чемпіонату зустрілися у спортивному залі факультету фізвиховання Центрально-Українського педагогічного університету. Переможець протистояння мав можливість одноосібно очолити турнірну таблицю першості, в якій беруть участь 5 команд. Ми і чекали, що це буде цікава остання гра першого кола серед жіночих команд між лідерами нашого чемпіонату, де зустрічається волейбольний клуб «Фенікс» та збірна факультету фізвиховання. Вони виграли до цієї зустрічі всі матчі, і ви, як всі глядачі, як ви бачите, це цікава гра, яка ще неізвісно, як закінчиться. У першому сеті студентки поступалися в рахунку, але перехопили ініціативу і виграли стартову партію 25-18. Втім, далі підопічним Богдана Зіненка не вистачило досвіду. Ми грали проти суперників, які програли вже досить багато років, а в мене молода, напрочуд, команда і перспективна, і не вистачило їм досвіду. Суперник виявився сильнішим за нас, але ми будемо тренуватися і намагатимося досягти рівня і стати першими. Поступившись в першій партії, більш досвідчені гравці «Феніксу» в наступних 3 сетах у вирішальні моменти вправніше подавали, краще захищалися та атакували. Так підопічні Сергія Лаврова виграли 3 партії поспіль і відсвяткували перемогу в матчі з рахунком 3-1. Важка перемога, звичайно, це наш давній суперник, супротивник. Ми постійно налаштовуємося на цю гру. Дівчата, мабуть, сьогодні перемогли завдяки своєму опиту. Ми тренуємося кілька разів на тиждень. У дівчат є робочий день, але не завжди вони можуть прийти на тренування. Але ж перед грою ми збираємося, налаштовуємося і віримо завжди в перемогу. Головним натхненником перемог на майданчику є капітан «Феніксу», майстер спорту України Ірина Гмиря, яка поділилася деякими секретами. Завжди налаштовую на те, що треба якось підбодрювати один одного і нормально грати. Там даю поради цінні, так як я досвідченіша в волейболі вже, чим дівчатами. Там зігнути більше ноги, якісь комбінації підказую, як правильно стати, куди відійти. Вони мене слухають, хоч я і наймолодша практично в команді. Тож збірна Кропивницького «Фенікс» пішла на перерву в якості одноосібного лідера обласного чемпіонату. Друге коло стартує вже наприкінці січня 2019 року. Юрій Ілючик, телевізійні новини, CBN. Такими були новини на сьогодні. Завтра ми розкажемо більше. До зустрічі у CBN.